Лариса Віталіївна. Фамілію опять забув, слухайте. Так. Керівник будинку, директор будинку народної творчості Микола Васильович. Знову Микола Васильович. Знову директор школи. І режисер кіностудії Волинь Борис Павлович. Значить, в нас таке до вас прохання. Перед початком там ми покладемо квіти до Шевченка і хочемо, щоб ви дали якусь одну дівчинку, щоб вона, і ми ще дамо хлопчика, щоб вони вдвом в корзинку сядуть, так, цю машину відвезуть на цукровий завод, там, де в нас є, ага, пам'ятник. Один від краснодарців, один від наших учасників. Так, так, так.
вітаю на нашій волинській землі і бажаю вам творчих успіхів. Сподіваюся, ми ще з вами зустрінемося влітку, коли приїде наймолодша група Кубанського народного хору до нас сюди на Україну, на Волині. І ми з ними ще зустрінемося. А я вам всім від душі ще раз бажаю творчих успіхів. Дарую вам ось таку книжку від імені Товариства Україна Ореста Суптельного «Історія України». Ну і нашу полиняночку. Прийміть, будь ласка. Ми раді слухати вас. Рита Полі, солістка Надя Стоянівна. Прекрасного виступу у нашому конкурсі наших гостей,
ансамблю бандуристів української громади з міста Краснодара, Росія. Ми нагороджуємо їм грамотою за участь у нашому конкурсі. Хочу сподіватися, що цей колектив стане традиційним учасником наших зібрань. Площадці зупинитесь тепер. А тут нічого не рухнет від нашого приїзду. О, граба не йде. А то і на дзвони, мабуть. Я тепер перейду. В'їзнає. Владичія і Стировая. От. А от сюди ми смотримо, смотрите, на річку Стиль. А де вона? І на наш, парк. 84 гектари цього парку. Українську поймемо. Як на Волині не кохати, як на Волині не любити. Ви ж тут стоять поліські хати в оселях з назвами Любитів, Люботин, Любче, Любохини, Любом, Любешів, Любинець. За Богом землі Любищизни, на Любані, Любих Косвинець. Це населені пункти Волині. Так, а оце такий він був 300 років тому, наше місто. Оце все було місто, буквально, навколо вода була. Оце тільки бачите замок, де ми знаходимося. Ось криша, там приблизно стільки, скільки вверх, приблизно стільки і під землею, мало що менше. Да? А що там під землею? Там же... А де зелена криша? А можна в какой-нибудь вот... А сюда не заходили? Заходили. Да. Никто не пропустил? Нет, никого там не оставили? Нет, там уже. Это такой маленький карцер. Дайте я туда залезу. А погода, а солнце? А какой кирпичик? Тучка, бешкочек. Таким взором. Солнце, а я раньше мушу открыть двери. Вот сюда. Так, так. Зараз сюда попадем. Украине. Мы собрали колокола с территории Волинской области. Раньше были закрытые церкви, и вот где еще были колокола, мы собрали. На нашей выставке есть где-то около 50 колоколов, было где-то 90. Самый большой колокол 320 килограмм, самый маленький там у нас есть вот такой небольшой, несколько сантиметров в диаметре колокольчик. Ну, у нас была сделана и выставка, и наверху была сделана звонница. Все дело в том, что когда начали открывать церкви у нас здесь на Волыни, и мы те колокола, в которые можно было звонить, мы вернули обратно в церковь. А остались на выставке колокола, в которые уже нельзя звонить. Они побитые, вот такие уничтожены. К нам съезжаются звонари, которые звонят в церквях. Это старый, и вы это приглашение передадите нам. Чтобы он приехал сюда, потому что это будет все-таки интересно, вот, чтобы
звонарі приїхали, показали своє іскусство. Маленькі колокольчики називаються валдайские. Они используются валдайские. Они использовались просто в стройках. А почему валдайские? Потому что это в России, город Валдай. Вот там как раз вот было производство этих маленьких колокольчиков. Вот эти колокольчики, бубенцы или шаркуны, как на них говорят, их вешают на шею для животных. Коровам, козам, овцам. Они может, тяжело? У вас тоже так вот такие, и вот. Так... Да, да, они бродят, не тяжелые. Бродят. Это... Коровочки бродят, да, у нас. Чтобы слышно было, где она ходит. Но еще и говорят, что колокольчики отгоняют нечистую, нечистую силу всякую. Да. А вот эти такие вот, видите, там дуга, и вот под дугой вот такие, это называется поддужные валдайские колокольчики. Вот. Вот и вы, наверное, песни знаете о колокольчиках, правда, поете? А смотрите, можно. Это крест. Ой, какой музей. Иконы с церкви, книги, всю церковную утварь, все это уничтожалось. Ну и колокола для того, чтобы они не звонили, вот как колокола разбивали. Вот поэтому они как имеют... Вот так разбивали, брали прям молоток какой, кувалду, и прям били, разбивали, чтобы он не звучал. Потому что колокол это есть... Да, звук не считает. Не считает. Здесь как раз вот... И со связками. Да, да. Гриф тоже с нами. Ясно. Вот такая у нас выставка. Ну, я... Знак, я казематы сказала. Все, пошли. Сейчас будем служить, она будет играть. Из Луцка, з давнього древнього замку, передається вітання для всієї української громади на Кубані. Якраз будуть звучати ось ці урочисті дзвони.
там же даешь до сих пор. А вообще надо постучать, чтобы почувствовать. Они же еще постукали по них и раз. И узнавали, какую ему ноту говорить. Ні, кругом прийдіться, кругом дерева. Від хороводом, хватить шестеро чи ні? Хоча така ж. На хороводом пройдіть. Ну, пройдіть, пройдіть. Тихо, не йдіть. Та не йдіть, стой, не пускай жена. Видим остатки небосвода, видите? Ага. Остатки не так пожара. Но после одного из пожаров, был крупный пожар один в 1724 году, а один пожар был в 1780 году. После пожара 1724 года костел отстраивался 6 лет. После пожара 1780 – 7 лет. И вот видно, посмотрите на свод этот верхний, вы видите, он двумя видами клад внес. Йоко под монастырь. Под монастырь. Сейчас название выражение. Завел под монастырь. Что в 1967 году на замковой площади, то есть на площади между костелом и замком, был провал подземелья. Я его бачу. Я его тоже бачу. Бо я перший выпуск. Тут получилось, что его там засыпали и так до сих пор вынесли. Он видит, дьявол говорил, что больше 900 кубов грунта будет на этом. Смотрите, земли. Это уже было засыпано. Девчата, а дорогу додому пам'ятаєте? Да. Да. Я помню. А туда что? А вот это вот. Програмно скорочено. Вони були щасливі. Ми поживали. Говоря на гробниці кінця 18 століття. Була похоронена 19-летня жена русского полковника Талызина. Видимо, она была католичка сама, потому что ее имя Магдалена. Умерла она 12 июня 1795 года. Если верить людям, эту гробницу вскрыли в 50-х годах нашего столетия. На верхний этаж подвала, а оттуда в сам костел. Но после одного из тех пожаров, что я говорил, же винтовая лестница. Опять вновь находимся под башней костела, которая находится со стороны замковой площади. И вот это вот под нами колодец. Когда мы были около него, сейчас мы над ним, на верхнем этаже. И вот налево можно пройти, потому что прямо мы не пойдем, так как там трещины в своде. Налево уворачивайте. Вот здесь вы поднимаете над теми тремя скелетами, только по верхнему этажу, между башнями связь. И вот там как... Бумажные экспонаты и интересы. Там бумажные экспонаты, ну тут немножко не тоже. Подклеили кое-что. Хорошо, мы его делаем. Сейчас объясняться на фоне черепа.
А можна сняти? Пошли! У нас у музеї зібрано зразки історії та етнографії кінця 19-го, початку 20-го століття і до нашої віри. Збір експонатів для створення музею розпочався ще в старій школі, до 1975 року. Історії про наш рідний край записували, таким чином поверталися в музеї розвивали матеріал. Також у музеї є вироби з металу та дерева, підсвічники, краски, ночі. Такі речі, і повертаючи їх, це вже стало також своєрідною традицією. У полонян, як і в інших народів, здавна існували реліафи та ткани. Для отримання деревообробні ремесла та промисли досягли нас на Волині досить високого рівня розвитку. І це не перше завдяки хорошій наявності деревини. З дерева виготовляли різний посуд, знаряддя праці. Прості мужиці та циганці, побабовані у золотистича та червоний відтінок. Часто у нас на Волині досягло досить високого рівня розвитку. І це не перше завдяки хорошої наявності в надрах на Волині високоякісні на дерев'яному колесі, розкручуючи якось за допомогою дерев'яної палички. Готові відтягнути. У кожному населеному пункті нашого краю була своя кузня. Вчора дівчата шила собі на посуд та я співали. Марися кушульку шила, пошила ці небе. Вишивання шмотів було пов'язане не лише з практичною діяльністю людини, але й з тваринним та рослинним світом. Тут ви можете бачити коні вишиті, різні квіти. Також там ташки наверху на верхній полці. Ось тут на вітринах ви бачите чудові зразки українського костюму. Більша частина – сорочку, яка характерна для Східної України. В основному сорочки на Україні вишивалися червоними та чорними нитками. І лише пізніше почали використовувати домішки жовтого кольору. Це було запозичено волинянами з польської та білоруської вишивки. На другій вітрині ви можете побачити гарну українську сорочку, вишиту різнокольоровими нитками. Синіми та жовтими кольорами, а це сум та туга. Такі сорочки, формою, призначенням, а також за формою комірців. У нас в музеї є сорочки з найвідомішими комірцями. Це і невеличкі стійки, викладні комірці. Широкі коміри при зібранні при основі і оздоблені по краю вишивкою. А є сорочки з вирізаною горловиною. Видом поясного одягу є спідниці. Вони вишивалися з ляної або вовняної тканини, як святковий традиційний одяг. Були поширені плахти. Це довге вбрання з двох нешитих або шитих до середини полот. Мала одягати дівчина, коли йшла до шлюбу. Весь він тканий білими, червоними та невеликій кількості чорними нитками. Пазуху сорочки мало прикрашати коралове намисто. Вони одягали брилі, капелюхи, а взимку – смушеві шапки. Взуттям літнім для волинян служили поступово. Піднімалося воно з глибин народу, несло в собі радість і горе, розповіло про побуті звичаї, а також про нестерпне прагнення до волі. Як і кожен регіональний осередок українського мистецтва, Волинь здавна відома своєю вишивкою. В нашому музеї зібрана надзвичайно велика колекція рушників. Ткані, полотняні, старовинні, сучасні, закарпатські, східняцькі, з різними орнаментами та візерунками. Ось лише неповний перелік усіх тих рушників, які є на нашій виставці. Справжні мастерні користувалися іншими способами. На Волині, наприклад, крім традиційного вишивання хрестиком, вишивальниці користувалися технікою. Тільки естетичні смаки. Насамперед він був візиткою, точніше обличчям кожної селянської хати, а відтак і її господині.
рушник і хліб. Одвічі людські символи. Хліб, сіль на вишитому рушнику – давня ознака гостинності. Прийняти рушник, поцілувати хліб – символізувало духовну єдність і злагоду. Незабуті прислів'я про рушник – вічного призначення. Для витирання рук та обличчя – утирач. Для старання столу, лави, стирок. Рушники різнились і технікою виконання. Утирачі-старачі ткалися з тупких ниток, подарункові, плечовики, з тонких, гарно вибілених ниток. Найбільших значень набрали рушники у весільному церемоніалі. Їх давали і брали, коли йшли свати. На річок самого та осінніми вечорами дівчата мережили узори. Відкрити світлиці. У її творенні брали безпосередню участь вчителі та учні нашої школи. Базою для світлиці став шкільний музей історії та етнографії Волині, яка найбільше надає світлиці схожості з українською хатою. Поряд розміщений казковий верстат, подарований бабусею з одного з учнів. Біля входу ви можете побачити месник, в якому зберігається різноманітний посуд, який ви можете побачити цілі костюми. Тут знаходяться чоловічі вишиті сорочки, жіночі блузи, спідниці, корсети, дитячі скли та лишаки, а також солом'яні брелі. На стіні навпроти протримані вази для печива та фруктів, тарілки з петриківським розписом. Знизу оформлені вітрини з матеріалами про фестивалі, в яких брали участь учні нашої школи. Зокрема, фестиваль традиційних А-класу, який є керівником цієї світлиці, з керівництвом Марашчан Галерії Олександрівни. Проводять мені у такій неофіційній формі свята, дуже подобається учням, вчителям та іншим гостям міст цих свят. Світлиці стало місцем зустрічі та пізнання, знайомств, відпочинку, спілкування. Ну, а в школі у вас нет изучения? И не было никогда, да? Мы тоже федерация. А чего нет было изучения? Украинского. Нет, наверное. А в быту? Украинские семьи, вот с вас, руку. Есть? У кого вы разговаривали? С украинской. А чего? Я трошки еще расскажу. Перекликають ці імена. Ви знаєте, як тих дівчаток звати, що там сидять? Ні? О, Шагієва Свята, Чередніченко Надя, о, Церга Єлена Олена, Переверзова Олена, Юля є і Надя. А тут, наскільки я знаю, дівчатка, щоб ви чули, є Наталія, Марійка, Оля, Інна, Віка. Хто Віка? Я. Я, так? Оля? Я, так? О, Наталя. Коло мене сиділа, так? І Марійка, Марійка, і Віка Вікторія, тоді вже залишається вона. То я написав так. Спасибі вам, красуні волинянки, за вашу розповідь цікаву. Запам'ятають віру екскурсантки і вас, і школу, і Гнідаву. І ту з костюмами світлицю, і цю, де стіни в рушниках. Їх пам'ять збереже і молодицю, і з райдовою ниток у руках. Згадають Марійку, Наталю і Олю, Вікторію, Інну із Луцька. І їм побажають щасливою долю, як кажуть у нас, долю людську. Ви не були на концерті, прошу. Ви були на концерті, як вони вчора виступали. О, і моє перше враження від того концерту було таке. Гарні, милі і кохані бандуристочки з Кубані. Дуже раді ми за вас. Показали ви свій клас. Ніжно, щиро, голосисто, всі і кожна особисто. Постаралися на сцені, успіх маючи шалений. Хлопці вас вітали гарні, несли квіти вам шикарні. Товариство Україна привітало вас уклінно. Кінокамери знімали, глядачі аплодували. Speak you English провіряли, коли з Джоном розмовляли. Навіть пальці заболіли, як на мигах говорили. Ох, потрібні у розмові знання міцні в кожній мові. Не треба переводити, все було зрозуміло. Все було зрозуміло. Добре. А то я думав, на білоруській перекладу, тоді я себе все зрозумію. На 2 роки. Але вивчення родоводу, як правило, люди захоплюються, і воно йде, поки ми знаємо, і 3, і 5 років, тому що цікавляться, я глибоко сягаю коріння. Отак, коли вивчивши, створивши більшість класу родовідні дерева, а це 2 роки проходить тільки на це, от, тоді
Цю інформацію треба, щоб якось вона до школи дійшла, до вчителя, якому треба практично це реалізовується. Ми даємо завдання, щоб кожна сім'я на основі вивчення свого родоводу написала твір, такий твір розповідь про свою сім'ю. Ну, ми його називаємо перший твір «Роду нема переводу». От. Значить, вони описують, як, що вони довідались, скільки вони довідались, скільки поколінь розізнались. І перечитуючи кожен твір, і визначаються проблеми. Але проблема не визначиться суто тільки з написаного. Класний керівник, класовод повинен побувати в цій сім'ї не менше декілька разів. Через назвали ми родинні свята. По внутрішньому тут діти і запрошені. Тут покуття запрошені шановні, дирекція, як правило, на кожному. Я буваю на кожному святі, тому що треба виступити, поговорити. І відбувається оця щира розмова. Пишеться сценарій, він висвітлює цю проблему. Оце розшукавши цю пісню, вперше виконали її отут на цьому святі. В середніх класах там проблеми такі, які більше стосуються природи, екології, ігри, які дітей культивуються. В старших класах там проблеми більш складніші, морально-етичні. Наприклад, про дружбу, про паркування, про дівування, про весілля, про хрестини, так далі. Система ця, вона апробована в нас, описана і дуже ефективна. У нас проблеми роботи з батьків немає. Thank you.
Зараз ще один інструментальний твір ми заграємо. Романс. Я встретив вас. Oh,
полі солірує Надя Стоякіна. Стульчик туди назад. Приедете, сядете здесь. Это холодно, а? Некрасиво. Ты знаешь, я хочу, если вы хорошие зрители. А, это концертная сцена. Что можно сделать? Не только летом, а даже и осенью. Вот здесь хорошо плясать, правда, девчата? Да, очень. На каблуках. Пие гости за столом, зеленое жито за селом.
пам'ятники, відновлюємо, проводимо роботи по культурно-освітній роботі, виставки, експозиції. У нас на Україні єдиний є музей, виставка дзвонів. Проходить фестиваль дзвонарного мистецтва. Сьогодні ми чули ці дзвони, бачили, які в нас є підземелля, а такі підземелля під кожним будинком є. І от наша організація якраз займається тим, що...
та проходив погляд таланти твої України. Вона представляла нашу Волинську землю. До вас завітав зараз художній колектив. Коли взагалі-то от шестеро наших бандуристочок, це єдині бандуристки на Кубані є. І от їх запросило товариство «Друзі Кубані», тут яке існує в Луцьку, нас на фестиваль бандури, який був от цю неділю. Ну і Борис Павлович Ревенко, мав, може, знаєте, ви його на кіностудії «Волинь» тут працює. Тут нас дуже гарно розмістили, ви знаєте. Де ми тільки не були, то так, як в Луцьку, нас ніде так добре не приймали. Я рік служив в Луцьку, тому дуже хотів, щоб сюди попасти ще раз. І зараз ми приїхали до вас. Ну, звичайно, сьогодні свято, завтра свято, сьогодні концерт ми даємо для вас. І перше, головне, що ми, звичайно, поздоровляємо вас всіх. Бажаємо всього найкраще, що тільки можна. Знаєте, ну, в нас на Кубані, то кажуть, тому що там переплилися різні культури, кажемо, і кавказського довголіття, і українського хлібосольства, і російських веселищ, ну все, що, знаєте, в нас там, то, що хоче є. Тому цього ми всього доброго вам бажаємо. Але сьогодні ще у вас є така ювілярка Орлова, так? Віра Миколаївна. Так, мені сказали, є вона зараз тут? Є. От зараз тут вже місцевий поет присвятив їй строчки. Будь ласка, зачитайте. На рідній Волині, красиві як нині, плекайте онуків, фазенду, свій лан, навчайте пісень із скарбів берегині, і свій доброти передайте талант. Вітання сердечні шлем Вєрі Орловій, неначе стріла пролетіли літа. Квітуйте і пахніть, працюйте здорові, вас гурт із Кубані сердечно віта. Всім жінкам, а перша пісня присвячена пані Орлові. Зелене жито. Так, перша пісня «Зелене жито». Зеленое жито, зелене, хороші є гості є в мене. Зеленое жито, осока, приїхали гості.
чи мені жінитися, а чи де? Садочку ходжу,
щира, перепрошу. Конячку водить, сіла в куточку, пісеньку виводить. Ой, мило, Ларисо, співай і грай, звени, на радість для Бориса, усе, Борис, зніми. Ой, там за лісочком. Ходив до
Якіна. Thank you.
дитяча експериментальна школа Кубанська козачого хору, дитяча експериментальна школа народного мистецтва Кубанського козачого хору. Керівник хору і центру народної культури Кубані, народний артист Росії і України Віктор Гаврилович Захарченко, директор школи Микола Васильович Кравець, а керівник нашої делегації замдиректора Оля Костянтинівна Вольська. Вона зараз присутня тут. Ми вже теж ніби близьке зарубіжжя приїхали, бачите, ми вам, а ви нам тепер уже близьке зарубіжжя. І на згадку про наше перебування в Луцьку і саме тут у вас на фабриці, от ми подаруємо концерт, це діти нашої, це календар, на це ж і наступний рік, діти нашої школи, о, просто вам на згадку, так що, це найкраще. І маленький календарик, це наші фігуристки, дівчаточка. Колектив підприємства, дуже дякую вам, дівчатку, в першу чергу, вашим керівникам за приємно проведений час. Дякую за ваші творчі, щоб вам були творчі успіхи, щастя, здоров'я вам і вашим сім'ям. Приїжджайте ще раз. Так. Зараз я вас проведу те, що покаже, як робить сукор. Не перше, в якомусь, ну, плані солісткою. Тому це ви чули, Свєта Шагєєва у нас виконує тремоло. Це один із таких важких прийомів на бандурі. Дівчата всі володіють цим прийомом, але, ну, Свєта у нас в цьому плані саме така солістка. Вот. Надійка, це маленька дівчинка, вона у нас ще грає на сопілочці. Ну, на цей раз ми не принесли до вас сопілочку, коли зустрінемось другий раз, обов'язково принесемо. Зараз буде звучати пісня «Ой, там, за лісочком». І ви почуєте іще. Дівчинка одну заспівує Лєна, Надя і Юля Тангаєва. Thank you.
Так, Віта Франчук. Наснага автору писати вірші. Взяв би я бандуру. Оце на 8 березня, 8-го на Рокинях писане. Хотілося б мені прочитати для вас всіх свої враження від ваших виконань. Мудрі пальці пам'ятають, де яку торкнуть струну, де яку струну торкнуть. Як звучати, струни знають. Нам секрет цей не збагнуть. Струн багато, більш ніж літер, кожна має власний звук. На бандурі не гра вітер, треба вчитись цих наук. Тут гриф, струни і регістри, творча праця – це не мода. Не освоять це міністри, спів душі – це насолода. Вчіть, освоюйте, кохані, вказівок не ждіте з неба. Бандуристишки з Кубані, є у цім завжди потреба. Цим творіть місток між нами, хай пісні дзвенять віки. Мелодійні творіть гами, ніжним доторком руки. А
так як, можливо, вам буде в Рокинях цікаво, що дівчатка робили за ці дні, то вони потім поділяться з вами враженням, де вони були. А мої враження від їхньої відвідини із школи 14-ї, такої ж, як і ваша, так? От. А так як я випускник, у вас 4 було випусків вже, так? Так. Я випускник Рожищенської середньої школи. І як ми там збираємося, то я їм кажу так. От, Орожище, Орожище, сюди б я їздив ще і ще. Тут ми були ще малі, тут наші милі вчителі. Дитинство з юністю тут бродить, і не грозить йому старіння. Тут кожен випуск покоління, як ми, лише своє знаходить. Як кажуть у нас, долю людську, верстат волинський за спиною, і піч побілена сія, любов'ю зроджені одною, діти в країні, ми ж сім'я. Скачуть пальчики по струнах, мелодію, мов ниточку, прядуть. З Кубані в мелодійних лунах рушник для всіх пісенно чуть. Я вас зустрів і била мати за те і так, як і у нас. Та як Петра їй не кохати, як він у серці весь час? І тритополі, що у полі, і віють вітри за лісочком. Бажаєм щастя вам і долі на сцені і скрізь із мужичочком. Хай збуваються всі мрії вам у школі і зі сцени. Юля, Свєта, дві надії, ще й до того дві Олени. Ну що ж, а зараз давайте питання, які є до Оксани. Вітру крилами. І були ще другого типу вітряки, голландського, в яких поверталася тільки верхня частина. Ну, це якраз місце зроблено для вітряка голландського. Хата 18 століття, типова хата. На Полтавщині борщ варили з галушками. Коля, варили тільки без сала і м'яса, тільки на одній олії. Але щоб покращити смак, додавали гриби, сушену в'ялу чи сиру рибу. Кисельний борщ робили весною з молодим щаблем, цибулею. Це ніби волинське блюдо, але ні, це чисто литовське національне блюдо. Далі, скажімо, вас, дівчата, пригостили картопляниками. Це картопля, зверху тісто із картоплі, а всередині гречана каша, сало може бути на олії, ну, я поділив. І тоді і гречаники, картопляники, це... Шановні лучани та гості нашого міста, сьогодні для нас всіх визначний день. Ми зібралися на цій площі, щоб ще раз віддати шану великому сину українського народу Тарасу Григоровичу Шевченку. Ще декілька хвилин і постане перед нами вилитий в бронзі безсмертний кобзар, як символ України, українського народу, його волі і незалежності. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій, не забудьте пам'ятати не злим тихим словом. Ці щирі шевченківські слова – ось вже півтора століття звучать в наших серцях і думках. З особливим трепетом вони звучать сьогодні. Любов до Шевченка, відкрита і відверта, зібрала нас тут в день народження поета. Ми гордимося тим, що вшануємо сьогодні Шевченка, незалежній українській державі, що на стрімких віражах історії не втратили своєї духовності і гідності, і що настав час, коли і в нашому місті стоятиме пам'ятник великому поету, патріоту, мислителю. Довго ми йшли до цього дня.
священну місію відкриті. Вітер та й отвічає знак.
приїхали також на ваше свято, щоб розділити з вами цю радість. Вітаємо вас всіх! Ой,
Татари не знищили, московити її не знищили, ляків цієї крові не випили, заборонили писати на рідній мові. Геноцид сталінський, голод не знищив, вінок чорнобильський не знищив. Там, де посіяли українці, там і цвітуть, і родять себе. 200 років тому Катерина вигнала на Кубань. Але розцвіли. То шана вам велика. Великої шани від нашого Волинського краю, від нашої великої України, ми даруємо вічний символ України, нашу бандуру. Постараємося цей символ як можна кріпше держати в руках. І сьогодні, коли вам виступає, це перший на Кубані ансамбль бандуристів. Не тільки
Ну, взагалі, немає більше у нас не дорослого ансамблю. Це перший на Кубані ансамбль бандуристів. І ми надіємося, що у майбутньому у нас бандуристів стане більше. Бо на слідуючий рік ми набираємо уже хлопчиків. Зараз в мене є один дуже маленький хлопчик, Діма, 7 років йому всього, і дві маленькі дівчинки. І я так думаю, що в слідуючий раз ми до вас вже привеземо цих маленьких бандуристів. Ще раз спасибі велике вам за такий теплий прийом. Thank you.
Велична рідна українська пісня, в тобі є все, і древня наша слава. Володимира хист і мудрість Ярослава, міць козаків і хитрощі Мазепи, і шум полів, і перелоги степу, і матері любов, і жар палкий кохання, і сльози, і печаль, і жарт, весела усмішка, все є в нашій рідній українській пісні. І хоча українці розкидані століттями по всіх усюдах, по всій землі, але пісня – то їх батьківщина в їхньому серці, єднає їх, тримає нашої землі. Ми почали нашу сьогоднішню передачу з виступу молодих паростків української пісні. Це діти краєвої дитячої експериментальної школи народного мистецтва з Кубані, з міста Краснодар. Волиняни, лучани, наші глядачі мали можливість вже познайомитися з цією передачею з колективом, а сьогодні у нас велике свято у нас в студії на Волинському телебаченні. Поряд зі мною наші любі гості, представники експериментальної школи мистецтв. Вони прибули вже тиждень в Луцьку, перебувають з нагоди Волинської обласного фестивалю козацького мистецтва. А сьогодні ще одне свято – відкриття в Луцьку пам'ятнику Тарасу Григоровичу Шевченкові. Тож ми щиро вітаємо вас в нашій студії. І знаю, що ви щойно з концерту, ще зігріті оплесками глядачів, ще в душі дзвонить пісня, яка щойно радувала глядачів нашого театру імені Шевченка. Тож мені б хотілося впродовж передачі ще хвилин 30 підтримати вас якось і на добру згадку дівчаткам вручити ось ці солодощі волинської, луцької землі. Прошу дуже, дівчатка. Це подарунок від нашого генерального директора телерадіооб'єднання Святослава Костянтиновича Пирожка. Пам'ятайте на згадку, на добру силу. І для викладачів, я зараз їх представлю вам, ось така салатниця, дерев'яні виріб, адже ви знаєте, що Волинь – край майстровий, край лісів, а ваша Кубань – край сонця, тепла і плодів. Тож нехай ця фруктовниця буде завжди наповнена солодкими сонячними плодами. Я представлю наших гостей. Вольська Ольга Костянтинівна, заступник директора школи мистецтв. Людмила Віталіївна Ціхоцька, викладач по класу бандури. І Микола Григорович Сергієнко, представник товариства «Україна» в Краснодарському краї. Знову ж, повторюю, раді ми вас бачити, раді вас чути. Почуємо ще кілька пісень у виконанні дівчаток. Але ж розкажіть, як живе українська пісня в Кубанському краї? Українська пісня живе і живе, і в Кубанському краї, знаєте, вона живе на своїй землі. Вона не може по-іншому жити, і, можливо, навіть вона там живе краще, ніж в деяких місцях України. Тому на просторі. Що, та, ну і просторі, і, знаєте, все-таки настільки... Для того, щоб відчувати цю пісню, і українську, чи кубанську, потрібно обов'язково, мабуть, десь побувати за межами України, щоб потім от почути таку тягу до цієї саме пісні. О, і, можливо, зараз з тим, що Україна стала незалежною державою, кордони нібито і перешкоджають такому спілкуванню, але з іншого... Для пісні не існує. Так, але з іншого боку, знаєте, такий настільки такий великий потяг до України і настільки таке намагання зберегти ще більше те, що і так 200 років козаки на Кубані. О, а зараз ще з цією подією і настільки такий вибух пісенної творчості на Кубані, що я, знаєте, можу з певністю сказати, що ця пісня нас то переживе точно на Кубані. Вона там житиме, і я думаю, що таке вона буде розквітати там на Кубані. Ольга Костянтинівна, розкажіть кілька слів про школу мистецтв. Як вона виникла? Ну, наша краєва школа була відкрита в 1991 році
по инициативе художественного руководителя Государственного академического кубанского казачьего хора, народного артиста Украины и России, профессора Виктора Гавриловича Захарченко. И еще инициатором создания этой школы был Николай Васильевич Кровец, заслуженный работник культуры России. В настоящее время он директор нашей школы. Но наша школа экспериментальна, школа, и цель нашей школы – это изучение народной традиции, быта и возрождение народной культуры. Обучается в нашей школе 550 учащихся. Крім загальноосвітньої школи, вони відвідують і вашу школу. Так, помимо нашої школи посещають. Ну, у нас 7 відділень. Які? Ну, відділення народного хора, фольклорного хора, академічного хора, це хор мальчиків, декоративно-прикладного відділення і народних ремесел. Вони щось виготовляють? Так, да, вони виготовляють. У нас є мастерські. Вот, в частности, можно сказать, что вообще у нас удивительная школа. Много есть то, что в других нет школах. У нас есть учебно-производственная мастерская по пошиву сценических костюмов, сценической обуви, головных уборов. Национальных? Национальных, да. И дети у нас там обучаются, моделируют и шьют сами костюмы. И моделируют? Да. И в некоторых костюмах уже даже выступают на сцене. Для себе самі ж виступають і для себе виготовляють костюми. То я так розумію, що концертна діяльність у вас? У нас дуже велика концертна діяльність. Ми в учебному році даємо десь 100-150 концертів. То ви ще і заробляєте на себе? Так. Іноді приходиться і заробляти. Ну, ви знаєте, у нас, помимо того, що ми не тільки для себе заробляємо, але ми проводимо, наприклад, интересную такую акцию, вот, которая уже длится второй год, это «Дети-дети», когда мы зарабатываем деньги. И, кстати сказать, эта акция идет по инициативе учащихся нашей школы. Вот, мы ездим по Краснодарскому краю, даем концерты, и деньги за эти концерты перечисляем в детские дома, дома сирот, дома инвалидов, в российское отделение фонда. Вот, так что у нас дети очень активные. Лариса Віталіївна, викладач по класу бандури. Як ви опинилися на Кубані, особисто ви, Ларисочка? Ну, я вже дуже давно живу на Кубані, але працювала, я починала працювати в загальноосвітній школі, вчителем музики, де я знайшла своїх дівчат, які зараз навчаються грі на бандурі. Ще десь в першому класі вони мені сподобалися, чимсь виділились серед других дітей. А інструмент бандура на Кубані? Ну, сама я бандуристка і привезла з собою свої бандури. Я мріяла навчити когось грати на бандурі, я не знала дівчаток, хлопчиків. Це було не так для мене важливо, але я не змогла зразу примінити свої знання і пішла працювати просто в школу. Вчителем музики. Але на уроках музики я рекламувала свій інструмент, грала, співала дітям. Дуже подобалась їм бандура, гра і спів. Ти ж не всі, напевно, бачили його? Ну, в нашій школі, де я грала, всі дуже знали, що це за інструмент. Тоді я ще на таких вчительських конференціях, тоді погляда, виступала, просто сама грала і співала. Людям дуже подобався цей інструмент. Ну, пройшло багато років, і коли відкрилась така можливість примінити свої знання, то разом з цими дівчатками з загальноосвітньої школи ми прийшли в нашу школу мистецтв. По цей день вони навчаються. І ось результат. Результат перед вами. Я думаю, що пора вже дівчаток послухати. Що дівчатка нам заспівають? Ну, ми сьогодні були на відкритті пам'ятнику Тарасу Григоровичу Шевченку. І дівчата співали там пісню «Ой, віють вітри». Ця пісня, вона є на країні, але нас, може, трохи по-другому співають. То послухайте, будь ласка. Послухаємо. Задоволені. Thank you.
Мов оберег від горя зла, і то найвищого гатунку, її мову пісня зберегла, наш мелодійний круг рятунку. В морі станичнім островами лишились села земляків, де крізь трагедії і драми пісні дзвенять впродовж віків. Ніщо здолати не змогло, навіть жахливі переміни, хоча лящало і гуло пісенні корені країни. Апогей. День був напружений на диво, пік хвилювання усіх днів, та очки світяться щасливо, і диво голос ваш бринів. Ви слово шани для Тараса впливи барвисте у вінок, пісні з Кубані — шарм, окраса, це краща з гарних сторінок.
а в переповненім театрі, де стільки витязів культури, для вас, з Кубані, вірю варті дарунка символа бандури. У світлиці, це в 14-й школі, вони були на екскурсії, і в світлиці їм діти, такі сучасні гіди-екскурсоводи, розповідали і про вишивку, і про ті експонати, які знаходяться в музеї. Верстат і прялка за спиною, тут піч побілена сія, любов'ю зроджені одною, діти України, ми ж сім'я. Стрибають пальчики по струнах, мелодію, мов ниточку, прядуть. З Кубані в мелодійних лунах рушник для всіх пісенно чуть. Я вас зустрів, і била мати, за те і так, як і у нас. Бо як Петра їй не кохати, як він у серці увесь час. Спасибі вам, красуні волинянки, за вашу розповідь цікаву. Запам'ятають віру екскурсантки і вас, і школу, і Гнідаву. Ну тепер би не треба було додати ще і Ковальську, бо так дівчатка приготувалися, будемо надіятися їх швидкий вихід. Є один вірш, написаний як побажання. Вам бажаємо на Кубані, на концертах, при навчанні гарних успіхів у всьому, щастя, злагоди для дому, щоб цікаво було в школі, при Ларисі, Колі, Олі, а у Ялті продзвеніли і на гран-при, і гран-при для вас вручили. Віру, успіхи у вас всі попереду і не раз. Ви ж старанні і слухняні бандуристочки з Кубані. Хай збуваються всі мрії вам у школі і зі сцени. Юля, Свєта, дві Надії, і у центрі дві Олени. Душа. Що у вас у Краснодарі звучить гордість української нації, звучить інструмент бандура. В нашій школі, в Ковальській музичній школі, на бандурі дітки вчаться грати вже 35 років. Наша школа заснована в 1956 році. Що ця зустріч наша не остання. І на згадку про нашу цю зустріч, такий скромний від нас подарунок робіть, нотки, які ми вам обіцяли. Це дуже цінний подарунок. Всього вам доброго. Діти, це перший ансамбль на Кубані. Перший, він один на всю Кубань, щоб ви знали. І ви перший з ним познайомилися. Велике вам спасибі за те. Близькі вам окружені нашу таку. Спасибі велике. Ні. Дівчатки, я ще хотів вам теж кажуть, від кіностудії не було іншої нагоди. Тангаєва Юлія, за неповторне турне по Волині, за ніжне і чисте звучання бандур, за скарб, що привезли сюди берегині, за вашу старанність і щедрість натур. Командирські є задатки. Поважають вас дівчатка, та якщо казати щиро, важко бути командиром. Оце для Юля, для вас. Так як вони всі мої музи, то ті вірші, що написані за ці дні, я їм і вручаю. Середниченко Наді. Ліп співать, як птах на гілці, класно грати на сопілці, досягти скоріш мети, стрибать з радості й рости. Стоякіній Наді, гарна пісня серце гріє, щастя зичу вам надіє, так навчатись, вклавши хисту, як належить це артист. Шагеєвій Світлані, ви сумлінна вже солістка, на бандурі тремолістка. Хочу щиро побажати грані всі відшліпувати. Серга Олена, Серзі Олені, легко їй давайся школу, у гурті співай і соло, зичим затишку в сім'ї, хай нас нажать солов'ї, а свою збірку поезії, як вийде, мені напишіть. І переверзівий Олені, розцвітай, красуне вся, як співаєш, Петруся. Душу книжка хай хвилює, олівець красу малює. Побажання.
Ну і, звичайно, ансамбль бандуристок Краснодарської краєвої дитячої експериментальної школи народного мистецтва. Я з охотою вручаю заступника директора Ользі Костянтинівні. А так, як тут присутні, і вперше я бачу Турія ТВ чи Коваль ТВ, як ви там вже скажете, колегам з Коваля ТВ. На гумористичну згадку про співпрацю в Ковалі від кіностудії «Волинь» в музикальній школі. Нехай зніма у затінку і на осонні завжди і всюди ваш японський Панасонік. Дякую. А пану директору хай пригодиться так. Перепитайте наші, як кажуть, і оці дві грамоти самому кращому хлопчику-бандуристу і самій кращій дівчинці підпишіть саменькі. А це кіностудія, щоб воно було все ж таки жовто-блакитне. Большое вам спасибо за теплый прием. Мы в вашей школе уже второй раз. Но первый раз мы, когда ехали в Луцк, а второй раз, когда мы уже сегодня уезжаем. Спасибо вам большое за библиотечку. У нас действительно нет вообще никаких нот. И то, что мы делаем с большими трудностями. Нам это достается. Так что вам низкий поклон. Нас очень хорошо принимали на Волыни. Мы очень долго будем всегда помнить. Приглашаем вас к нам в школу. Мы будем рады видеть вас всех. Приезжайте к нам в гости. И разрешите мне подарить вам в вашей школе пластинки Кубанского казачьего хора. Мы являемся, работаем мы под гидой Кубанского казачьего хора. Вот. И художественный руководитель у нас Виктор Гаврилович Захарченко, директор школы Николай Васильевич Кравец.